перше було запитання, яке стосувалося Охматдиту. Дійсно, у нас було 500 мільйонів сформатовано на те, щоб заплатити їх в четвертому кварталі. Звернувся Олег Валерійович, зараз звернулася Ірина Геращенко. Значить, ми переносимо ці витрати на третій-четвертий квартал. Тобто йде прискорення здійснення витрат по Охматдиту. І зараз буде затверджений невідкладно порядок профінансування, і ми невідкладно, вже з наступного місяця, почнемо фінансувати будівництво Охматдиту.